Люди десятиліття. Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Вчора була чергова, одна із найдовших тривог у місті Харкові. Ми бачимо, що зараз досі розбирають завали згорівшого епіцентра. І вже в мережі, в телеграм-каналах є фотографія хлопчика, який прийшов здавати тест ДНК, того, що його батько значиться як зниклий безвісти. Це означає, що спеціальні служби будуть просіювати попіл, щоб знайти ДНК батька цього хлопчика. Росія продовжує вбивати українців, Росія продовжує тероризувати нашу країну. І ось ця вся її ненависть до існування вільної, незалежної, суверенної України, вона виливається в КАБи, якими постійно обстрілюється зараз Харків, вона виливається в фосфор, яким закидують наших військових, ну і, звичайно, в весь інший терор. Тим не менше, українська армія дає відсіч, і ми, як ніколи, маємо зараз усі бути єдині, тому я наголошую вчергово, що не існує маленьких чи неважливих донатів, тому що перед нами ще довга та важка боротьба. А за словами президента Володимира Зеленського, російські війська продовжують збирати нове угрупування біля кордону за 90 кілометрів від Харкова. Він каже, що Росія готується до спроби наступальних дій за 90 кілометрів на північ захід збирається нове угрупування, щоб іти на Харків. Що це все означає та які у них є спроможності зараз у Росії на цьому напрямку? Поговоримо з нашим гостем про це. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, разом із нами на зв'язку. Пане Олександр, вітаю вас і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Так, хочу поговорити, власне, про харківський напрямок, тому що, знову ж таки, в російських телеграм-каналах вже деякі воєнкори звітують про те, що і те село вони захопили, і те вони не кажуть захопили, вони кажуть освободили, так? Натомість наші війська або це спростовують, або не наразі мовчать. Яка зараз ситуація саме на харківському напрямку? Ну, там тривають бойові дії, у ворога, скажімо так, успіху не простежується станом на зараз. Натомість стабілізаційні дії від наших сил, в тому плані, що потрібно закріпитися, потрібно фактично не дати ворогові просуватися далі, ну і вочевидь виконувати певні і наступальні дії. Тобто зараз йдуть і контрнаступальні дії, дають зустрічні бої наші підрозділи, все, що притаманно активній обороні, саме в сенсі активної, тому що як тільки з'являється нагода, контратакують наші сили, це відбувається. Разом з тим ми бачимо, що поки що не вдалося ворога витіснити в Білгородську область або навіть далі. Все ж таки вони пручаються, тому що підживлюють, скажімо так, своє угрупування, попри те, що несуть великі втрати, але підживлюють угрупування, яке зараз веде бойові дії на цих двох напрямках – Липці і Вовчанськ. Ну і таким чином стримують фактично ось ці атаки українських сил. Але навіть контратак зараз саме українськими підрозділами їх стає помітно більше. Просто, що вони ще не мали ось того ефекту. Хоча я вам скажу, з точки зору навіть стримування і оборонних операцій, такі контратаки, вони так само дають успіх. І вони, зрештою, позначились на тому, що й ворог зайти далеко не зміг. Тобто, те, що ворог зумів підійти до Вовчанська, чи те, що вони там атакують на іншому напрямку, східніше, західніше, вибачте, в районі Липців, це, в принципі, не, ну, скажімо так, невелике досягнення для російських військ і точно не те, що вони хотіли реалізувати в оперативно-стратегічному плані. Ну, а наші сили з підвезенням, скажімо, допомоги, з тим, що в нас стало краще забезпеченням, немає вже там подекуди лімітів по 6 мін на добу, тому, звичайно, що стало краще і з'явилося більше можливостей, яким чином знищувати ворога. Угу. А ось це нове угрупування, про яке вчора в інтерв'ю згадував президент Володимир Зеленський, яке знаходиться за 90 кілометрів, чи вам щось про це відомо? Яка чисельність цього угрупування і на що вони націлені? Я думаю, що воно, в принципі, десь сумарно, разом із тими підрозділами, які вже є там в Білгородській області і Курській, буде складати приблизно до 50 тисяч чисельність. Поки що простежується саме така. Можливо, десь трошки більше угрупування формується за рахунок Лінінградського
військового округу звідти підвозять. Ну, там невелику кількість вони з інших регіонів, тому що це угрупування армії «Север». І, відповідно, фактично доформовують, по-перше, ті втрати, які вони понесли, доукомплектовують. По-друге, дійсно, є ознаки створення саме і формування наступального угрупування, яке, ймовірно, буде атакувати Харківщину або Сумщину. Угу. Ну, це буде другий етап. Тобто ми зараз, те, що ми пройшли, треба розуміти, це не кінець, як я і казав раніше. Це не значить, що зараз ворога зупинили, чи навіть витіснять ті підрозділи, які є під Вовчанськом, російські, і все. Скоріше за все, буде ще другий етап цього наступу. Не ясно, чи по тих же напрямках, по яких вони пробували, чи, можливо, інший, наприклад, на Козачу Лопень. Зрештою, куди хотіли вони прориватися, але просто не вистачило сил. Угу. Зрозуміло. От, власне, розвідка Британії так само каже про те, про що і ми з вами говоримо, що Російська Федерація не досягла поставлених цілей на Харківщині, так, але це справді не означає, що вони зупинилися чи візьмуть певну паузу. Ми бачимо, як вони, ну, практично знищують Харків, постійно летять авіабомби в місця, великі місця скупчення, в місця великого скупчення людей. І ось, власне, я про це теж хотіла запитати. Раніше ми говорили про те, що Росія накопичує ракети, та потім в певний час вона їх вистрілює. Зараз виглядає на те, що вона щойно їх продукує, одразу починає їх вистрілювати. Ну, от, як порахували експерти, 3 кінжали за добу вона вистрілила. Про що це нам може говорити? Ну, і накопичують, і вистрілюють те, що є свіже. Справа в тому, що, скажімо, характер, якщо подивитись навіть статистику обстрілів протягом року російськими військами України, то ми побачимо, що вона носить хвилеподібний характер або графіки, кому як подобається, де є, скажімо так, завжди загострення, тобто крива йде вверх, потім вони виходять на якесь плато, так зване, коли це йде зменшення обстрілів, і потім взагалі затишчя, тому що йде накопичення. От зараз ми спостерігаємо фактично, що загострення ще не відбулося збільшення кількості цих обстрілів, тому що вони продовжують накопичувати. Те, що піднімали тушки в повітря, і було багато літаків, але порівняно небагато крилатих ракет, це вже теж не вперше відбувалось, Росія раніше таке робила. І таку тактику вони теж застосовували. Зараз особливістю цієї атаки, яка була, видно, що ворог намагався і намагається вражати аеродромну мережу України з метою недопущення розгортання літаків F-16. Ми розуміємо, що десь наближається цей період, коли вони мають з'явитися. Ну, ворог аналізує це все, стежить. Вони теж бачать новини про те, що то пілоти закінчили навчання в Сполучених Штатах, що ЗМІ повідомили, то персонал повернувся, так, технічний, який на обслуговування цих літаків. Ну і зараз, от, я думаю, що йде зрив до розгортання. Ну, думаю, що він буде невдалим, це вже не вперше атакують аеродроми, і невдало це робить ворог. І що сказати взагалі щодо ракет, то загалом 120 ракет приблизно на місяць як виробляли, так і виробляють. Статистика не збільшилась, але, на жаль, і не зменшилась. Власне, з'явилася інформація, Sky News про це пише, що Російська Федерація якраз виробляє артилерійські снаряди, не ракети, а артилерійські снаряди зараз приблизно втричі швидше за західних союзників України, і вони на 75% дешевше. Сполучені Штати, Великобританія та інші європейські союзники намагаються наростити виробництво на своїх заводах, але їхня здатність відстає від Росії значно. Згідно з дослідженнями Bain & Company, виробництво артилерійських снарядів в Росії лише за цей рік буде становити 4,5 мільйона, а цього року в порівнянні з сукупним виробництвом близько 1,3 мільйона снарядів в європейських країнах та Сполучених Штатах Америки. Як це може змінити тактику Росії, чи якось це вплине на неї? По-перше, давайте побачимо, чи вони вироблять. Це поки що плани. Я завжди орієнтуюся і відштовхуюсь від кількості реальної. Те, що профінансовано, і те, що вони задекларували, і те, що демонструють певні наміри і дійсно будуть збільшувати виробництво, це так. Але побачимо, бо я вже чув різні цифри, ви знаєте, від 2,7 мільйона до 4,5 мільйонів. Те, що Росія планує виробити, вони так, дуже великий діапазон, відверто кажучи, 2,7 і 4,5 різниця. Це перший момент. По-друге, снаряди в світі є, як показав приклад чеської ініціативи. Важить на них гроші знайти. І ось тут інша проблема, що снаряди дорожчають.
а порох дорожчає, є його певний дефіцит, комплектуючі до виробництва дорожчі. Тобто зростає попит, відповідно, ті, хто може надати пропозицію, підвищують ціни. І вартість снарядів зросла десь втричі, порівняно з 2022 роком. Це те, що зараз постачається в Україні. І зрозуміло, що ось зараз більша проблема, я би сказав, все ж таки гроші. Тому що, ну дивіться, сумарно Чехія готова була понад мільйон. Вони там 1 300 000, навіть 1 500 000 різних закупити і поставити Україні. Це навіть не те, що виробити, а вже поставити. Але подивіться, як довго збирали на них гроші різні країни. Ось цьому є, мені здається, зараз більша проблема, ніж з точки зору виробництва. Виробничі лінії розгорнуться. І розгорнуться, я думаю, особливо в Сполучених Штатах швидше, ніж хто думає. А от питання в тому, щоб на це все вистачало грошей і працювала логістика швидше. Ось це залишається відкритим. Ну, тим більше, що, на жаль, союзники Росії, та вони якось не вагаючись допомагають, якось знаходять росіяни слова впливу, чи то вони просто тому, що зв'язалися з біднішими країнами, ось так швидше їм продають зброю та ракети. Власне, коли ми говоримо про ракети, про безпілотники, про небо, та яким нас поки що шантажує про Росія, вона обстрілює нас з літаків, але тим не менше і літаки все частіше падають. Вчора 8, здається, мінуснули за 20 днів. От що ви можете тут сказати? Ну, 7, насправді, принаймні за моїми підрахунками, поки що станом на зараз, за цих 20 днів, так. Ну, можливо, і буде 8, можливо, хай буде це. Хай ця умовка буде в плюс. Я не проти, насправді, коли. От. Але, ну, це багато. Я би не хотів розкривати всіх деталей, хай вони залишаються, скажімо, такими менш відомими, але можу сказати так, що в принципі це відбувається із літаками Су-25, і зрозуміло чому. Це літаки-штурмовики. Вони заходять на Покровському напрямку на штурм позицій українських, і їх характеристика така, що вони різними засобами відстрілялися на низьких висотах і повертаються назад. І за рахунок того, що цей літак, він частіше перебуває на низьких висотах, то є можливість діставати їх ПЗРК. І, вочевидь, дуже добре пристрілялися підрозділи, особливо 110-ї бригади, і фактично працюють по них із ПЗРК, стало більше ракет, стало більше ПЗРК, тому що навіть із ними були певні труднощі в деяких бригадах через те, що, ну, ми чекали, поки нам поставлять партнери і проголосують США допомогу. І відпрацьовують дуже вдало. Ну, а Росія все одно вилітає, вони все одно з великими ризиками здійснюють ці польоти. Нам би ще, знаєте, ще до цього, до блискучої роботи ПЗРК і ближніми системами, бо там не тільки ПЗРК може працювати, є ОСА, у нас система модернізована, є у нас стріла і так далі, всі зенітчики сухопутних військ, які присутні якраз, які прикривають лінію фронту, мають таке завдання і на Донеччині, і на Харківщині, і на Запорізькому напрямку. Нам би ще до цього покращити статистику по Су-34-х, які кабами закидають. І взагалі було би дуже добре. Тобто ворог, треба розуміти, що зараз багато в чому ворог розраховує саме на авіацію. Вони розраховують на перевагу в повітрі, і вони наповну зараз, на понад 100% використовують всю свою авіацію, яка є, незважаючи на те, що несуть трати, незважаючи на навантаження, незважаючи на ресурсність і так далі. Але все одно вони на авіацію роблять дуже серйозну ставку зараз. Тому цьому треба протидіяти, звичайно. Ну і, власне, ми протидіємо, як можемо. Звичайно, наразі у нас немає F-16, але ми бачимо, як в Крим, наприклад, долітають наші добрі безпілотники. І якщо раніше Росія ховала від Сил оборони України свої кораблі та з Чорноморського флоту, вона їх виводила з моря, то зараз вона намагається ховати свої літаки. І ми бачимо ось ці супутникові знімки. Тут прилетів безпілотник на якийсь аеродром, тут так само щось пошкодив. Наскільки це є проблемним для росіян? Ну, я би розділив так, тому що якщо ми говоримо про окупований Крим, то все ж таки там доволі таки комплексна робота, яка
полягає в тому, щоб осліпити ворога. От реально засліпити і унеможливити їхнє фактичне патрулювання і над Кримом, і далі над Херсонщиною і так далі. Тобто це створення передумов для розгортання літаків F-16 в Україні. Крім того, там дуже цікаві об'єкти в Алушті або, наприклад, на Ай-Петрі. Це центри, які фактично бачать не тільки вгору чи там по горизонту, а вони бачать так само навіть і в космосі, наприклад, як об'єкт, який знаходився в Алушті. І тому це доволі такі серйозні втрати, ці центри моніторингу, зв'язку, засобів ППО, розвідки і так далі. Багато чого. Насправді, я можу сказати, що мені видається, що Україна ще й намагається зірвати плани навчань тактичної ядерної зброї російських, наносячи удари по таким об'єктам. Наприклад, і по станції загоризонтній, як в Краснодарському краї. Доволі таки успішно, а це дуже серйозний об'єкт, який в тому числі задіяний в стратегії ядерного стримування Росії. І тому я думаю, що це такий потужний етап демілітаризації Криму ми зараз спостерігаємо. Він такий підготовчий. Тобто він все ще підготовчий до того, що буде ще більше. І те, що, наприклад, в Джанкої все ж таки ухвалено рішення про передислокацію певних підрозділів і неможливості використання за призначенням там злітної смуги, ну це вже є певне досягнення. Унеможливити застосування авіації і створити умови, за яких окупанти не зможуть використовувати в Криму аеродроми і мережу там, вилітати звідти, вести спостереження, розвідку і так далі, це теж дуже потрібно. З точки зору і можливого просування на лівобережжі Херсонщини, і з точки зору створення проблем для окупантів, і з точки зору демілітаризації Криму, і підготовки, і, скажімо, розгортання можливостей для ще більших ударів. Угу. Я, знаєте, хочу ще з вами проговорити і про удари Росії по Європі. От, власне, вона ж діє не лише зброєю, та вона знищує Україну, а вона і робить різні диверсії в Європі. «Нью-Йорк Таймс» написав статтю, яка називається «Росія активізує таємну кампанію саботажу в Європі». Згідно цієї статті, співробітники розвідки США та союзники відслідковують збільшення кількості низькорівневих диверсійних операцій російських в Європі, і це і є частиною російської кампанії з підриву підтримки військових дій в Україні. Таємні операції в основному являють собою підпали або спроби підпалів. Вони спрямовані на різні об'єкти, включаючи і склади в Англії, і заводи у Польщі, і туди торгові ж центри, і будинки в Латвії, навіть Ікея в Литві. І от, незважаючи на те, що ці дії можуть здаватися випадковими, американські та європейські чиновники, які, власне, відповідають за безпеку, вважають, що це є частиною згоджених зусиль Росії щодо уповільнення постачання зброї Києву та створення видимості європейської опозиції, яка росте, так, в підтримці України, я маю на увазі, противників ось підтримки України. Так. Що ви про це думаєте? Чи є таке от комбо, чи використовується комбо Росія? Тобто тут вона вбиває українців зброєю, а в Європі вона поки всі хаос для того, щоб цю зброю ми не отримували зброю наших партнерів. Безумовно, ми з колегами ще 2 тижні тому проводили таку конференцію, круглий стіл, яка називалася «Як вбиває російський терор». І мова стосувалася не тільки війни Росії проти України, а війни Росії проти країн Європи і Заходу. І дуже багато, скажімо, дій, які свідчать і те, що ви навели в «Нью-Йорк Таймс», і до цього були публікації в «Телеграф», в інших ЗМІ, які фактично до цього були заяви начальника БНД, контррозвідки німецької і так далі, які свідчать про те, що російські впливи зросли, і вони носять комбінований характер. Перше, це зрив підтримки України, це точно. Вони, ці атаки і диверсії спрямовані або на об'єкти, або на підприємства, які задіяні в ланцюжку постачання або виробництва чогось для України. Це раз. По-друге, це підтримка ліворадикальних і праворадикальних рухів, які так чи інакше виступають проти надання зброї і підтримки Україні. Ще й особливо на тлі виборів до Європарламенту, які мають відбутися в червні. Mm-hmm. І Росія зацікавлена в тому, щоб ці рухи зайшли туди і отримали якомога більше підтримки. Наступне – це розхитування єдності ЄС. Тобто Росія підтримує всіх, хто виступає проти офіційного Брюсселю. Більше того, є підстави вважати і ознаки того, що Росія може стояти і за групами, і фінансувати, які можуть готувати навіть терористичні акти під час Олімпіади
літньої Франції. Тобто таких елементів дуже багато, і цей вплив посилився. І те, що десь протягом місяця вже в різних західних медіа пишуть і публікують дані про це із посиланням на розвідувальні співтовариства, свідчить про те, що цей вплив зараз російський там зріс як ніколи. Угу. Власне, ми справді теж це бачимо і з вами не раз обговорювали це в ефірі про ось цей російський вплив. Це такий десь... Теж тероризм, тільки якийсь, напевно, прихований тероризм, який потім рано чи пізно з'ясовується, що це росіяни. А от, власне, хотіла вас ще запитати про ось мирні перемовини, про які почали говорити, про російські сили, в тому числі і в Європі. Ось ця нібито пропозиція Путіна, що ми можемо говорити, але лишаємо все, як є, тоді говоримо, і тоді ви йдете на наші поступки. Для чого це зараз, ці тези закидуються? Це після візиту Путіна до Китаю і зустрічі з Сі Цзіньпінем, це все пішло. Я думаю, що це намагання реалізувати китайський план, який дуже простий, перемир'я по лінії фронту. Для того, щоб і Росія не сильно то перемогла і не досягла кінцевих цілей, щоб зберігала залежність від Китаю. Ну і щоб Європі продемонструвати, що, мовляв, дивіться, китайський план може бути реалізований. Зверніть увагу, що зараз включився ще ядерний шантаж і ескалація чергова, тому Путін поїхав до Лукашенка. І тому дуже просто. Вони погрожують застосуванням ядерної зброї, тиснуть на Європу. Якщо не Європа не буде тиснути на Україну. І план такий. Ми можемо застосувати ядерну зброю, якщо Україна не піде на мирні перемовини там про перемир'я по лінії фронту. А в той час вийде Китай і скаже, слухайте, так ми вкотре Росію переконали не застосовувати ядерну зброю, ми великі молодці і миротворці, розумієте? Ну от приблизно тому, і тому це все зараз активізувалось, ну як одномоментно фактично. Ага, а ось, власне, ось ця відповідь на ось ці погрози, та міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, він публічно попередив Кремль, що якщо Росія таки застосує ядерні компоненти у війні проти України, то Москва отримує серйозну відповідь і практично негайно. Як ви вважаєте, Путін почув цю відповідь на свої погрози? Неправильна постановка проблеми від початку, тому що Путін не планує застосовувати ядерну зброю проти України. Він планує її застосувати проти Литви або Польщі. Якщо вже й буде застосовувати, то з території Білорусі по НАТО одразу. І ось тут то є питання, що НАТО буде відповідати, звичайно, по території Білорусі теж за задумом Кремля. З метою уникнення великої масштабної ядерної війни Захід вимушений буде піти на якісь домовленості з рештою, тому що ця загроза, вона може налякати багатьох європейців. Ось такі у них розрахунки. І я думаю, що якраз загрози і ризики застосування ядерної зброї, вони більші зараз проти країн Балтії і Польщі, ніж проти України. Ну от, власне, цікаво, чи про це також говорив Путін з Лукашенко. Там же ж Лукашенко призначив начальником генштаба Муравійчика, якщо я не помиляюся, який казав, що він готовий силою прорубати ось цей коридор, і вони мають на це право. Як ви вважаєте, чи все ж таки Лукашенко до цього долучиться? Тому що поки що він на ядерні навчання разом з Росією не погодився. А він максимально тягне час, він затягує. Він загнаний, звичайно, в кут, але він затягує постійно час, щоб не робити ці фінальні кроки. Бачите, він готовий кадрові перестановки робити. Це ж, до речі, теж елемент шантажу і тиску. Розумієте, Путін їде, в цей час ідуть зміни начальника генштабу, все говорить про підготовку до якихось агресивних дій і так далі. Європа вже мала би злякатися. Ну це задум Росії. Вони тиснуть, і розумієте, Росія дуже добре апробувала методи психологічної війни, що тиснути і ще до бою фактично намагатися ну так залякати противника або ймовірного, або вже противника, щоб вже вони боялися. Що стосується Білорусі, я думаю, що Лукашенко буде максимально відтягувати цей момент. Я навіть не виключаю, що коли Лукашенко побачить, що Росія все більше наближається до поразки, він ще й перейде на бік Заходу. Тут питання в тому, чи хтось йому дасть перейти на бік Заходу. І я кажу не про милосердність та там якість Заходу, а про те, що
Путін, зазвичай вороги Путіна, або ті, хто його ображає, або десь труються, або десь падають разом з літаком, або ще щось із ними стається. Дякую дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, після новин, власне, поговоримо про Харків очима фотографа. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.